Донеччина – на сьогоднішній день найгарячіший напрямок фронту. Звуки вибухів лунають тут щохвилини. Рашисти не полишають спроб вийти на адміністративні кордони області. Сили оборони не лише стримують натиск, а й наступають на деяких напрямках. Не таємниця, що ціна кожного звільненого метру української землі – це життя та здоров'я наших воїнів. Сьогодні наша знімальна група працює в одному зі стабілізаційних центрів на Донеччині. Це один із багатьох центрів, куди реанімобілі доставляють поранених задля стабілізації їх стану. Від нас більше залежить це зупинка кровотечі та фіксування і мобілізація тих чи інших кінцівок. Якщо є обширне кровотечі, то, звичайно, ми тут і невелику операцію робимо. Наша основна задача – це доставленого хворого його стабілізувати, якщо він не стабільний, або зробити все, щоб він не втратив свої стабільності до пункту наступної евакуації. На жаль, сьогоднішній день не став виключенням. Під час нашого перебування тут прибуває машина з пораненими захисниками. Допомога надається кваліфікована та оперативна, аби якомога швидше стабілізувати та відправити до лікувального закладу. Іноді лікарі забувають про слово «відпочинок», адже найголовніше тут на сьогодні – допомогти і зберегти життя кожного. Бійці на позиціях також не завжди мають час на сон, на їду, і ми знаходимося в тому самому режимі, що і ті бійці, які знаходяться на позиції. Тільки ми знаходимося тут, і ми працюємо для того, щоб врятувати їхнє життя. Тому ми не виспався, це твоя історія. Звичайно, ми намагаємося, я намагаюся зробити так, щоб персонал мав гарантований якийсь час на сон, на їду, тому що виснаження персоналу це також приводить там до певних помилок, до якихось проблем, але з другої сторони, коли у нас іде постійне поступлення, ми всіма силами взаємодіємо. У нас працюють всі абсолютно, і санітари долучаються до того, щоб зняти одяг, десь потримати ногу, перев'язати. І з нами працюють ті ж самі волонтерські організації, це готельєри, ПДМШ, які також роблять ті зусилля, які вони вміють, і максимально нам допомагають. Час тут вимірюється секундами, адже від швидкості роботи медичного персоналу залежить найдорожче – життя.